вітер виє, гуляю по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море широке, синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна як сирота, на чужині гине. Хто ж викухав тонку гнучку степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила. Пішов, та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б я опівночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся, любійтеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, та співає козаченько, ходя по долині. Виспіває, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє роденькі. І ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, серце чуло недоліку, а сказати не вміло. Не сказала, зосталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Чого в'янеш, мою доню? Мати не спитала, за сивого, багатого, тихенько єднало. «Іди, доню, – каже мати, – не вік дивувати, він багатий, одинокий, будеш панувати». «Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають та дружки заплачуть, легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить». Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилась чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Бабусенько, голубенько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, здоров, чи він мене любить, чи забув, покинув? Скажи, де мій милий, край світа полину? Бабусеньку, голубенько, скажи, бо ти знаєш, видає мене мати за старого заміж. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось тобі сьогодні, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трохи сього зілля, все лихо загоїть. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, милась, напилась, мов не своя стала. Друге, третє, та мій сонна степу заспівала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду я пари. Ось так тає чорнобрива, в степу заспівала. Зілля диво наробила, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка-тонка та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє край
край дороги гне тополю до самого долу.